Вітаю на наших зборах анонімних музикантів. Приємно бачити знайомі обличчя, але не можу не тішитись від поповнення на наших зібраннях. Тож, прошу привітати нашого нового члена. Микито, представте себе. Привіт, мене звати Микита, і я музикант. Привіт, Микито! Прошу, продовжуйте. Як би то його почати? Я музикант з 20-річним стажем. 12 з них я пишу власну музику. Перепрошую, пишете власне що? Ой, музику пишу. Маю ступінь бакалавра музичних мистецтв. І це я записав 16 пісень для бендів, в яких я грав. А що за бенди? Ну, там Дефект Речі, Вейкап Містер Андерсон. Ага, тобто всі бенди з Дніпра. А зараз чим ви займаєтесь? Та от працюю в Китаї, кавери граю різні. Тобто свого нового матеріалу ви не маєте? То от, власних пісень маю вдосталь, але ну, соромлюсь викладати пісні з власним текстом і співом. А у кого з наших шановних членів є схожа проблема? Тож бачите, Микито, не ви одні зіткнулися з такою проблемою. Я, знаєте, там вам завдання домашнє. Спробуйте записати пісню за, ну, нехай одну годину. Запишіть інструменти, вокал, там, гітара, бас, барабани. Текст напишіть. І викладіть в інтернет. І, знаєте, просто зніміть з себе відповідальність за перфекціонізм. Ви не маєте влаштовувати чужу думку. Зробіть це для себе. А якщо я не впораюсь, якщо мені забракне ідей чи що, чи можу я попросити когось з членів мені допомогти? А це хто, на вашу думку? Микита! Здається, я маю пісню записати за годину. Why so hot? By dream, you're playing with my face. My lovely lie, I pray that you leave me. I cannot anymore, so continue to exist. Don't pray. Вітаю. Як ви могли зрозуміти, я буду записувати пісню за годину. Або принаймні спробую. Якщо в мене не вийде, то... Я записую екран. Я вже створив собі проєкт з двома гітарами, басом, барабанами і вокалом. Я намагався вгамувати всі свої ідеї, всі свої побажання, думки. І ви знаєте, вночі ти лягаєш спати і тобі «О, а було б прикольно, якщо так, а от така барабанна партія, а от така гітарна партія, а от тут можна було б так розділити, а там ще от на тобі текст, тексти мені в голову не приходять раз на рік, там щось, дві строчки, а тут на!» Звичайно, є проблема, коли багато сублімуєш, потім, ну... Ну, запитайте у своєї колишньої. Але подивимося, що з того вийде. Я і Люсічка моя спробуємо щось зробити за оцю саму годину часу. Ні темпу, ні стилю, не знаю нічого. Ви все будете бачити те, що і я.
Цікаве питання. Медіатор. А без медіатора складно буде. Медіатор. Тож, напевно, почнемо. Відлік пішов. Тож, виставляємо темп 144. Шикарний темп. Будемо щось пробувати. Шикарно, з цього і почнемо. Звичайно, трошечки витратимо часу на те, щоб підлаштувати гітару. Хто ж про це подумав? Але вже таймер увімкнено, тому нехай. Ой, не кажіть, що вона розстроєна. Отак і буде. Це прутня? Це прутня? Це прутня. І так вона розстроєна. Да, ти, бляха, мамкін музикант був правий. Шикарно, буде панкуха. Ні, яка панкуха в 144, та? Нехай це буде в нас вступ і куплет. Підкинемо другу гітару. Третя струна, ну, третя струна, врешті-решт, будь серйозна людина. Отак буде, я вирішив. Та що, до мінор, до мінор. Ми зрозуміли нашу тональність, до мінор. Шикарно. Та-та-ту-ту-ру-ту-ру. Так і буде. Тоді заразом і бас запишемо. Так, простенький бас. Перейдемо ми в приспів, нехай отак. Так і буде. Інакше буде. І тут далі одразу піде другий куплет. Думаю, що за звук? Ну на пресіжен, ну врешті-решт, ну джаз-бас, ну куди? А що, руки звідки? Який рівень, а? Ну, музикант, музикант. Шикарно, ну. Партія Бог писав. Ні, я писав. Бог тут ні до чого. Трошки от так. Не тягни. Партін біт цього чувака ми теж посунемо. Шикарно. Давайте тоді розберемося з барабанами. Виставимо темп плюс-мінус 10, що вони можуть нам запропонувати. Рок-сонг якийсь. Підходить це в приспів? А ми зараз... Що ми зробимо? А, так, все вірно, спробуємо. Тик-дик-тик-дик-тик-дик.
OLED у нас буде, давайте. Нехай це буде перший куплет. Давайте почнемо з Креша. Трошки білдапчику. Добре, тоді і тут такий самий буде куплет. Оп, лишилось 36 хвилин, а я все щось тягаюся. Тоді буде далі соло, далі знову. А, це буде брідж. Ну куди? Ну я знав, я знав. Дисторшн увімкнув. Ні. Оце заминочка, це я і буду, буде мені виправданням. Отак і закінчимо. Тирим-тириририм. Шикарне закінчення, прям ну, давно очікував такого від себе. Ні, спробуємо не запартачити все, що ми зараз написали. Ха! Мені тільки на музику, напевно, години не вистачить, але будемо пробувати і надалі. Чуть бути десь так.
чаті. Я був сам, змінилось майже все, не відповів словом. Пісня ні про що. Світло вже не те. Нехай. Майже все. Не відповів словом, а світло вже не те. Шикарно, оце перший куплет. Перейдеш. 10 хвилин лишилось. Перейдеш. Поскотіш або ні. До мене. Через. Дощ, переглядаю сни і мрію ні про що. Давайте одразу і писати вокал. Оу, чик, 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 я є, я є. Я є, ох, який жесть. 7 хвилин, ніхіра не готове. Клас. Все, що хочеться. Тож спробуємо. А що ти хрипиш? Нехай буде так, буде щось хрипіти, ну це панк. Врешті-решт. Угу, треба трошечки хоча б в тональність. Вигадуємо мелодію. Відтоді я був сам, змінилось майже все. Другий куплет. Це було майже, не знаю. Проскочиш або ні. Ну давай, ну трошечки гарніше. Переглядаю сни і мрію ні про що. Байдуже. А тут що? А що так гучно? Трошки стишимо. Чому б ні? Буде так. Приспів. Про що приспів можна? Пропусти мене крізь пальці. Крізь пальці я. Крізь пальці я. Не хочу від починку переби. Слова, знову слова, який жах, 2 хвилини, нехай буде. Перебий слова. Бачень, більше не буде. Пропусти мене. Хвилина лишилась, а ще модуляція, жах який. Чек. Ну це хіба можна? Ну от 5, 4, 3, 2, 1. Упс. Давайте подивимось, скільки мені ще треба, аби я закінчив пісню. Давайте мені ще дамо, нехай 10 хвилин. Давай? Давайте? А, я погоджуюсь. Значить, так і буде. 10 хвилин. Швидко. Пропусти мене, із пальці я не хочу відпочинку. Буде так. А що ми можемо запропонувати беком? Крізь пальці я. Ну от, і куди? Ну, треба, давайте ще раз. Шість хвилин, а ще брідж і модуляція. Пропусти мене, крізь пальці я не хочу відпочинку, від
година 10. Давайте, ну я ну бек запишу, ну норм, окей, окей, ну типу, окей. Я вперше це роблю, тому давайте, ну ще 5 хвилин. І я тоді, давайте ви мені 5 хвилин, а я вам точно це викладу. Я не заховаю його десь там, не видалю випадково, а вам скину. Ну, проблеми з технікою, проблеми зі здібностями, давайте. Ще. Ой, тут 10 накрутилося. Добре? То поїхали. Уяви, що нас немає. Ні. Пошепки в собі ховаєм. Десь так. Відчуття до самоти. Вибачте за мій... Я на вас не наплював? Я наплював на свій мікрофон. Йдемо трошки барабанів. Підходить вам? Мені підходить. Тож, за годину і 20 хвилин, трошечки з якимись технічними несправностями, мені вдалося написати пісню. Пісня вийшла майже на 2,5 хвилини, 2,40, трошки більше, ніж 2,40. Пісню ми назвемо, назвіть її самі, в коментарях. Сьогодні я не буду казати, що за день, що за дата, аби ви не думали, що я нічого не роблю місяцями.
бо я вже це зробив, а це вже величезний крок до випуску цієї пісні. І за годину 20, ну можна сказати, можна новий випуск зробити за півтори години. Що я це розмазую туди, вправо, вліво. Сподіваюсь, вам сподобалось, лишайте свої коментарі. Я сподіваюся зробити це ще раз, а може і не раз. Мені сподобалось. Скажіть, як вам? Дякую! І до зустрічі!